У День української писемності та мови тисячі українців щорічно приєднуються до традиційного флешмобу «Радіодиктант національної єдності». В Одесі всі охочі зібралися в науковій бібліотеці на Пастера. Сьогодні читальна зала поєднала настільки різних і неочікувано різних людей, але ми, мабуть, відчули найголовніше. Під час цього написання ми відчули себе тою великою однією українською родиною, учасники диктанту, серед яких як молодь студентська, яка вивчає українську мову як іноземну, це громадяни інших країн, які приїхали на навчання в Одесу, так представники національно-культурних товариств Одещини, які представляють різні країни, але вони вивчили і знають українську мову і пишуть диктант разом із нами. Люди різного віку, різних професіональних шляхів. Твір диктанту є унікальним. Його створюють спеціально для цього заходу. І в середньому це приблизно 150-200 слів. Цього року створив, написав та зачитав диктант український письменник Юрій Андрухович. Його назва слідом за пам'яттю і складається він із 199 слів. Текст, який склав Юрій Андрухович, він був насправді нелегкий. Але під час написання мене, як людина, яка пише цей текст, надзвичайно цікавило вже, що буде далі. Після тої крапки в тому тексті, коли ми завершили написання диктанту, я зрозуміла, що я дуже хочу скоріше побачити той літературний твір, яким буде розпочинатися цей текст, про який анонсував Юрій Андрухович на сторінці в Фейсбуці. За підрахунками бібліотекарів, лише у головній залі писали диктант більше 120 людей. Для багатьох написання диктанту – це традиція, яку започаткували ще з шкільних часів. Для інших – це нагода приєднатися до цієї традиції. Втім, мета кожного – одна – стати частиною чогось масштабного та важливого для нації. Взагалі я знав, що 21 раз проводиться цей диктант, і жодного разу мені не вдавалось потрапити на нього. А сьогодні запросили, я ніколи не остаюсь сторонь від таких собі вивчення української мови та перевірки себе. Для мене це дуже важливо, бо я кожного року проводжу для себе такий, так сказати, таке випробування, бо у школі у мене завжди були дуже гарні знання з української мови. І в коледжі так само. Я люблю українську мову дуже щиро. Працівники бібліотеки розповідають, що по завершенню заходу багато до цього незнайомих людей почали спілкуватися, обговорювати правильно поставлені коми та написання слів. Чи не це показник того, що диктант протягом 21 року виконує свою місію? Після закінчення диктанту, попри карантинні вимоги, ми намагалися, щоб відстань була і все було, і маски, і ці коди, і так далі. Люди хотіли спілкуватися. А як ти написав це? А як ти написав це? А це зробив кому чи не зробив? Це дійсно якось нас об'єднувало. Чи не тільки правильність, але і так, причетність до однієї справи, яка для нас стала важливою. Перевірити свої тексти на грамотність – реальна робота. Усіх учасників прийматимуть онлайн та офлайн до 11 листопада, того ж дня оприлюднять текст диктанту. Обов'язковою умовою є те, що диктант потрібно писати тільки від руки. Втім, приймаються також і тексти, написані шрифтом Брайля. Учасники, що впоралися бездоганно, отримують подарунки. Крістіна Черновалова, Герасим Алесенков, телеканал «Репортер».